Студенти Донецького національного університету розминаються перед грою на волейбольному полі. У нас є одна справа, яку ми дуже любимо і дуже швидко скооперувалися. І зібралися пограти і отримати задоволення. Дякуємо ЗСУ, що вони дають нам таку можливість, що можна грати під відкритим небом без обстрілів. За суперників студентам Донецького вишу команда під назвою «Карасуно». Так називали команду з волейбольного аніме, розповідає учасник турніру Андрій Козійчук. Говорить, з друзями об'єднались, аби взяти участь у турнірі. У мене взагалі була мрія поучаствувати в турнірі. Я колись трішки в коледжі грав, ось там так не дуже вийшло. А це ми трішки розвивалися і вирішили себе спробувати. Зіграли дуже розсіяно, ще такий перший раз пробний. Ну, я думаю, ми зберемось і в нас виходить. Турнір з пляжного волейболу у Вінниці на пляжі «Хімік» проходить вдруге. Зорганізували його молодіжна рада спільно з відділом молодіжної політики міськради. В турнірі з пляжного волейболу цього разу взяли участь 8 команд. Це непрофесійні гравці віком від 15 до 25 років. Серед них Павло Вігор зі своїми друзями. Каже, команду створили на початку літа. З командою хочеться вийти на поле і перемогти інших, показати, що ми вміємо грати. Ми граємо вообще в обичний волейбол, не на пляшки ж. Вот, а це якби поки літом можливості граємо. Да, це дуже хороший якби досвід для нас. Тим більше тут дуже багато ігроків. Участь у турнірі беруть заради емоцій, каже учасник Владислав Сатаєв. Свою команду створили 2 роки тому, розповідає хлопець. Це все ради емоцій, це тільки ради емоцій. Ну, ми знали, що треба нормально підготувати. Через це 2 роки постійно набирали форму, набирали. У підсумку у другому турнірі з пляжного волейболу перше місце посіла команда Національної академії Нацгвардії України. Друге та третє – студенти Донецького національного університету. Третій турнір з пляжного волейболу відбудеться у другій половині серпня. Участь безкоштовна, говорить організаторка турніру Юлія Мончак. Аби долучитися, потрібно подати заявку на сторінках відділу молодіжної політики та молодіжної ради у соцмережах. Усі учасники від організаторів отримали солодощі, а переможці – сертифікати на гру у боулінг. На це з бюджету Вінницької громади виділили 5 тисяч гривень, каже Юлія Мончак. Наталя Колодій, Вадим Наочак, Суспільне новини, Вінниця.